Сьогодні важко уявити, але ще в 2010 році місто Хуст, яке зараз помітно прогресує, входило до десятки найгірших міст України з населенням до 50 тисяч осіб. Населенням у нас було жахливий центр, приринкова площа, вулиці були захаращені мусором. У нас не було структури фірми «Ави», де біля кожного будиночка сидить ящичок і щотижнево їх возять. У нас не було прокладено жодного метра каналізації, водопроводу. Та за 11 років вдалося зробити чимало для того, щоб місто з тих, хто пасе задніх, опинилося в числі лідерів серед кращих. Ну так склалися зірки над містом, що ми мали поважних людей, виходців з міста Хуста. Ну це насамперед я би хотів подякувати народному депутату і Валерію Лунченко, і Івану Крульку. Вони активно мені допомагали у вирішенні соціально-економічних питань. Саме завдяки таким швидким темпам розвитку Хуська міська ТГ посіла третє місце в рейтингу кращих 20 громад Закарпаття. Ми маємо кращий стадіон у Закарпатті, ми маємо кращий драматичний театр у Закарпатті. Ми будуємо один із кращих басейнів у Західній Україні вартістю 146 мільйонів. Це буде муніципальний басейн, де зможуть приїжджати не тільки хустяни чи з громади, а наші сусіди, іршавчани, міжірчани, тятівчани і так далі. Ми дуже активно використовуємо грантові проєкти. У нас є 10 міст-побратимів – це словаки, чехи, румуни, поляки, угорці і інші, де максимально, останній рік трошки воно призупинено, але я надіюся і переконаний в тому, що цей процес буде розвиватися і надалі. На досягнутому не планують зупинятись. Кажуть, працювати ще є над чим та обіцяють робити все для громади.